Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуацій. Вітаємо, пане Віталію. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Пане Віталію, хочемо з вами поговорити про дипломатичну війну. Війну на дипломатичному фронті, і от що ми можемо протиставити Білорусі і, зокрема, і Ірану? Адже Іран всіляко заперечує те, що він надає дрони камікадзе Росії, хоча це, ну, підтверджують усі джерела незалежні, західні і не тільки українські. Ну, а Білорусь весь час стверджує, що вона не воює, але вона готується обороняти свою країну. Ну, насправді це питання, напевне, до української влади, бо з моєї точки зору вже давно було, ну, був час і було, скажімо таке, мало бути рішення стосовно Білорусі в першу чергу, бо коли 24 лютого з території Білорусі не тільки запустили ракети по Україні, але фактично почався от широкомасштабний цей наступ на Київ в першу чергу, ну і не тільки на Київ, на півночі так от України. І як на мене, вже тоді треба було розривати дипломатичні стосунки з Білорусі, але так чи інакше, ну, складається враження, що Лукашенко постійно нам там чимось погрожує, звинувачує Україну в якихось ніби намаганнях завоювати Україну. Він лякає, що він зробить з Україною, якщо там ніби українські вояки підуть війною на Білорусь, як він це все розказує. Як на мене, давно треба було з української сторони президента України Володимира Зеленського зробити публічну заяву і сказати, що якщо буде повторно з території Білорусі завдано удару по Україні, а зараз ми бачимо, що вже й дрони запускають ці камікадзе іранські з території Білорусі. А раніше, з самого початку, звідти злітали і літаки, які бомбардували Україну. Так от, треба було зробити публічну заяву для всього світу і попередити не до президента чи самопроголошеного президента Лукашенка, що Збройні сили України змушені будуть тоді адекватно відповісти і задати удари по військовій інфраструктурі у Білорусі. Цього не було, на жаль, зроблено, і в тих заявах, яких і в комунікації, де насправді Володимир Зеленський зараз дуже добре себе проявляє, чомусь так виявилося, що певну ініціативу взяв Лукашенко. Так воно звучить недолуго, так воно фактично таке враження, що ми слухаємо, ну, не зовсім здорову психічну людину, коли він робить ці заяви, але менше з тим, я думаю, що такі попередження публічні мали бути, і зараз тим більше, як на мене, ще раз це підкреслюється, і треба це зробити. І мова про розрив дипломатичних стосунків з Білорусі, він вже, ну, мав бути вирішений, як я сказав, ще з 24 лютого, тобто це питання вже вчорашнього дня, тому це треба... Пане Віталію, як на мене, вирішити. Даруйте, скажіть, на вашу думку, а чому цього досі не зробила українська влада? Я думаю, що там, ну, є якесь для мене особисто незрозуміле очікування від, знову ж, це ж не від Білорусі, це від Лукашенка, що він таки не вступить в війну. Ми постійно, якщо ви зауважили, в інформаційному просторі, ну, починаючи, знову ж, з лютого місяця, а особливо після того, як російські Збройні сили змушені були піти з півночі України, знов зайшли назад на територію Білорусі. Ми постійно зараз говоримо і гадаємо, буде чи не буде повторний наступ саме з території Білорусі. Я розумію, що, напевне, це є основним аргументом, що ніби якось не провокувати і таке інше. Я думаю, що, як на мене, це вже не працює, це недоречно. І треба це вирішувати. Тобто, з одної сторони, ми бачимо, як Збройні сили України роблять добре свою справу, певних напрямок і політичне керівництво добре себе проявляє. А тут виникає якесь, ну, як на мене, ну, таке, така якась пауза непорозуміння, чому не приймаються відповідні рішення. Бо, для прикладу, якщо ми згадали Іран, коли стало відомо, так, ну, що є іранські ці комікадзе, безпілотники, так, дрони, які Іран
продав Росії, то в кінці вересня було викликано там і тимчасово повіреного. Ну, одним словом, там позбавили акредитації посла Ірану в Україні. З цього приводу була заява Міністерства закордонних справ і України, потім і закордонних справ Ірану, де вони казали, що вони дуже-дуже шкодують, що таке рішення прийнято. Ми бачили, що навіть коли 12 жовтня Генасамблеї ООН голосувалася резолюція, яка засуджує анексію чотирьох областей, чи спробу анексії Росії чотирьох областей України, Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської, Іран не голосував проти цієї резолюції, на відміну від тої ж Сирії, чи КНДР, чи Білорусі, і Нікарагуа. Тому ситуація, вони більше того, ви абсолютно правильно зауважили, в неділю вже було другий раз заявлено Міністерством закордонних справ Ірану, що ми не продаємо дрони Росії, щоб вона їх використовувала у війні проти України. І менше з тим, ми зробили, позбавили акредитації посла Ірану, ми скоротили суттєву кількість дипломатів в посольстві Ірану в Україні. З Білорусі взагалі якась така незрозуміла, скажімо, пауза, і нічого, ніяких з приводу її дій, не тільки там заяв Лукашенка, не було зроблено. Тому сьогодні, як на мене, вже питання перезріло. Стосовно Ірану, треба, як на мене, зараз дивитися, бо я читав і чув, що вже заявляють, що треба розривати з Іраном дипломатичні стосунки. Мені видається, треба трохи це питання, ось таке все питання зараз поставити на паузу, подивитися, чи будуть продані Іраном Росії ті 2400 там нових безпілотників, які ніби мають бути продані, навіть балістичні ракети там до 700 кілометрів, які мають дальність ураження там чи досягнення цілей. Тобто, якщо буде підтвердження і з такої інформації, тоді вже дійсно можна чітко приймати рішення про розрив з Іраном. Але з Білорусі, як на мене, треба було це зробити ще, умовно кажучи, вчора. Пане Віталію, якщо знову ж таки говорити про Білорусь, то можливо навіть не в лютому, а ще раніше, коли Лукашенко захопив владу, і фактично жодна цивілізована країна його не визнавала президентом Білорусі, відповідно, і вступати з ним в будь-які перемовини, це означає якось і визнавати знову ж таки цю владу. І от на фоні цього нещодавно Світлана Тихановська запропонувала Володимиру Зеленському встановити відносини дипломатичні з її паралельним урядом Білорусі. Як ви вважаєте, чи може бути перспектива якась такої пропозиції, і яким чином це може посприяти тому, щоб змінити ситуацію всередині Білорусі, відповідно? Хоча слуги народу заявляють, що не хочуть. Ну, перше, справа не в тому, що хочуть вони чи не хочуть. Є Віденська конвенція 1961 року про дипломатичні там зносини, так, між країнами, там чітко все передбачено. І там дійсно це ж міждержавні відносини, тобто між владою в одній країні, да, і владою в іншій країні, тобто державною владою. Це перше. І тому безумовно, можна підтримувати ті чи інші стосунки там з Тихановською, з тим перехідним урядом, але офіційно визнавати там і, скажімо так, з ними мати дипломатичні стосунки. Ну, ми бачимо, жодна з країн цього чомусь не зробила. Тому я думаю і дуже сподіваюся, що Україна також цього робити не буде, бо це некоректно. Я скажу м'яко кажучи, це виглядало би зовсім некоректно з нашого боку. А в цій ситуації стосовно того, що він прийшов до влади, чи там зробив себе самим президентом, себе проголосив Лукашенко, ну фактично тоді трохи зменшилися там контакти на вищому рівні, як мінімум. Але знову ж інші країни вони не відкликали своїх послів і не розривали дипломатичні стосунки з Білорусі. Тому в той момент, як на мене, не було насправді таких підстав, які можна було б логічно аргументувати, чому це Україна зробила. Зараз так, зараз абсолютно вже очевидно, зрозуміло, бо вже фактично так формально, формально і Росія не об'явила війну Україні, там вони назвали це спеціальною військовою операцією, але фактично Білорусь в союзі з Росією, вона воює проти України. То чи повинна Україна ініціювати перед західним світом, щоб накладали санкції на Білорусь, розривали дипломатичні стосунки, ну і сама продемонструвати першою ці речі?
Ну, санкції накладаються насправді, але ви слушно зауважили, що Україні треба першою робити ті кроки, які безпосередньо стосуються України. Бо раніше була достатньо дивна така ситуація, коли ми виставляли претензії, вимагали від наших західних партнерів, що вони там вводили санкції, а самі санкції ми не вводили там. Ні проти фізичних осіб, ні проти юридичних, тільки останнім часом вже, напевне, всі чули, читали, бачили, як там заявляли, що засідання РНБО, там всю там, все, що належить громадянам Росії, все ми націоналізуємо і так далі, там проти конкретних фізичних осіб почали вводити санкції. Насправді, на мою думку, це треба було робити давно-давно, навіть не з 24 лютого, так, а фактично після 2014 року, коли це сталося. Тому в цій ситуації стосовно Білорусі, безумовно, ми перші маємо зробити кроки, ввести певні обмеження санкцій, а потім пропонувати, я би навіть сказав, не вимагати, а пропонувати чи переконувати інші країни, щоб вони йшли таким шляхом. Пане Віталію, якщо говорити про військову відповідь Білорусі, так, і анонсувати попередження про те, що Україна буде завдавати ударів, як мінімум, по тих військових об'єктах, з яких запускаються ці дрони на територію України. Ми знаємо, що на Росії теж часто палає, але наші війська не завдають ударів, просто там хтось спалить в забороненому місці, і через це стаються вибухи і пожежі. В цьому випадку є пропозиція все ж таки взяти на себе відповідальність, що так, ми завдали удар відповідь. На вашу думку, якою може бути реакція міжнародної спільноти на це? Адже це втягнення фактично третьої сторони в офіційно вже в конфлікт, так? Тому що Білорусь якби і не визнає, що вона бере участь в війні. Чи не зменшиться якийсь об'єм допомоги військової Україні, якщо ми почнемо застосовувати цю допомогу для ударів по території не України? Ну, я трошки не так говорив. Я не говорив про удари, я говорив про те, що треба попередити. Це мала бути превентивний хід, заява, бо ці всі там наші гадання, там буде чи не буде наступ з території Білорусі, це, до речі, якраз і до цієї теми також мало би відношення наша заява стосовно цих адекватних відповідей, якщо будуть завдаватися ракетні удари з території Білорусі. Це перший момент. Другий. Це зовсім не означає, що не треба це робити не публічно, вже зараз. Я сподіваюся, що це і робилося, можливо, там щось, пам'ятаєте, були різні там партизани, які там залізничні колії підривали, там навіть деяких схопили. Тобто все рівно в цьому напрямку треба працювати, але про це публічно не можна говорити, бо це питання, ну, в першу чергу, військової розвідки, вони мають цим займатися, тому це не тема для публічного обговорення. Я говорю тільки те, що треба робити, на мою думку, публічно. І стосовно того, будуть чи не будуть нам допомагати, ну, ви знаєте, ні для кого вже не секрет, чому і санкції вводяться, що Білорусь, і це заява була і Лукашенка, що він підтримує на стороні Росії, що вони, ну, як я кажу, так, формально, якщо ми будемо чекати, коли нам будуть формально об'являти війну, то я думаю, що це абсолютно неправильно. Ми вже так, пам'ятаєте, коли хотіли перестати стріляти, казали, що розводили, а насправді ми відводили свої війська, і багато розмінування дуже було багато, бо це хотіли ж ніби все вирішити в такий спосіб, і за це ми маємо зараз, ну, певні, скажімо, серйозні наслідки. Я знову ж скажу, м'яко кажучи про це, я думаю, що прийде час і також будуть зрозумілі дії, чому так робилося з української сторони, і хто був ініціатором таких дій з нашого боку. В даному контексті, з моєї точки зору, коли ми вже розуміємо, що там буде групування, ну там говорять про 70 тисяч там російсько-білоруське, ніби тільки 9 тисяч буде росіян на території Білорусі, це завжди такий дамоклів меч, який буде умовно висіти над нами. Ми мусимо там тримати свої війська для того, щоб не перекинути їм на допомогу нашим хлопцям там на півдні чи на сході країни. Це ж робиться. Це все свідомо, і це ж абсолютно зрозуміла задумка і тактика Путіна разом там з Лукашенком, ну, фактично, я скажу так, Кремля. І, як на мене, вже пора, скажімо, називати все своїми іменами і намагатися ставити крапки над «і», для того, щоб не було ніяких гадань. Тобто поставити, як там любив виступати і говорив в Кремлі Путін, дуже раніше, коли він лякав Захід, Захід насправді тоді боявся, він там малював якісь червоні лінії, говорив про ті червоні лінії. Я думаю, що вже час, ну, не червону лінію, але намалювати лінію
в поведінці і діях для Лукашенка з боку України. Безумовно, як на мене, я дуже сподіваюся, що це вже робилося. Для такої заяви треба провести консультації з нашими західними партнерами, щоб зрозуміти, наскільки там буде прийнята чи не прийнята, скажімо, така заява. Чому? Тому що нам насправді потрібно зараз не тільки системи ППО, нам треба вже реально як і далекобійну артилерію, так і ракети, ті не тільки вже й 300 кілометрів, тому треба і більше. Якщо ми говоримо про те, що Іран збирається продавати Росії ракети, які там до 700 кілометрів можуть так от досягати цілей. Тому це питання насправді не таке просте, як здається, що ніби вийти просто зробити заяву. Для цього треба дуже-дуже добре було готуватися. Я сподіваюся, що готувалися. Якщо ні, то це треба робити, але, на мою думку, це треба зробити було вже давно. До речі, пане Віталію, Я наведу тільки нагадав один приклад, що коли на Близькому Сході там дуже активно розвивалася така терористична державоутворення, як ІДІЛ, і там вперше обстріляли просто патруль із ізраїльтян на їх території, вони там їхали на свої території, там була така колюча проволока, вони проїжджали. І вони просто все постріляли, навіть нікого не поранили. І на той момент міністр оборони Ліберман, він заявив після того, як Ізраїль завдав повітряного, фактично винищуючи удару по базі, які були на території там Сирії, якщо я не помиляюся. І він тоді заявив, каже, ми за мир, але якщо є загроза нашим військовим і нашим мирним жителям, з боку кого би то ні було, ми не будемо ні в кого просити дозволу чи з кимось консультуватись для того, щоб захистити своїх військових і мирне населення. Але ми за мир. Тобто вони спочатку зробили, потім заявили, що вони за мир. Тобто, я думаю, що треба вже в цій ситуації трохи перебирати досвід з Ізраїля, по яким ми дуже часто згадуємо в інших контекстах. Але, але для початку варто, напевне, попереджати. До речі, пане Віталію, ви слушно інформуєте про те, що про Білорусь у нас чомусь говорять тільки радники, речники, а офіційні особи не згадують Білорусь. Чому? У нас взагалі дуже дивна ситуація. У нас в інформаційному полі, як на мене, ситуація більше нагадує якусь політичну боротьбу перед виборами, якусь передвиборчу кампанію, бо дуже багато тих людей, які, як на мене, абсолютно не мають ніякого права і з точки зору їхніх функціональних обов'язків, з точки зору їх компетентності, а тим більше під час війни робити якісь заяви стосовно як війни, військових дій, планів і так далі, так і, до речі, зовнішньої політики. Взагалі про зовнішню політику можуть говорити тільки три людини, бо три людини тільки мають право в Україні фактично підписувати так угоди. Там президент, міністр закордонних справ, прем'єр-міністр. Так, там ще на парламентському рівні є певні моменти, де голова Верховної Ради має робити, але від імені держави, тобто для того, щоб були такі міжурядові, міждержавні документи, та, безумовно, мовити тільки про ці три людини. Тому коли я чую, як ви кажете, якісь радники чи ще якісь там помічники роблять заяви там стосовно того, що сказав президент Сполучених Штатів Джо Байден, це взагалі виглядає насправді не смішно. Це дуже некомпетентно, неправильно. І ситуація з інформаційною політикою, яка зараз в інформаційному просторі України, як на мене, вона дуже-дуже неправильна. Її треба тут терміново було виправляти ще раніше, і насправді треба виправляти. Бо ви, напевне, також пам'ятаєте, коли навіть інколи військові вже не витримували там і від імені там генштабу високопосадовець мусив робити публічні заяви і закликати перестати розповідати і говорити різні речі про те, що ми плануємо, коли б де контрнаступ, які там озброєння ми отримуємо і так далі. Це стосується і зовнішньої політики. Дякуємо вам, пане Віталію, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Віталій Бала, політтехнолог, директор агентства моделювання ситуації, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре. На все добре.